Сьогодні вранці у житловому будинку на вулиці Курчатова сталася пожежа. Про це повідомив помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Ростислав Вітер. За його словами, на момент пожежі у квартирі на 6-му поверсі перебувала 79-річна жінка. У кімнаті, де виникла пожежа, було сильне задимлення. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що в квартирі знаходиться літня людина, вогнем охоплено одну кімнату. В результаті гасіння пожеж було врятовано літню жінку. Пожежу ліквідовано на тій стадії, яка вона була до моменту прибуття оперативно-рятувальних підрозділів. Травмовану винесли на свіже повітря та передали на медичне обстеження до карети швидкої допомоги. Ймовірна причина пожежі – порушення експлуатації електропобутових приладів.